Пам'яті депортації. Дві монети номіналом 10 і 5 гривень, присвячені геноциду кримсько-татарського народу, презентували в Нацбанку. З одного боку, на них мапа Криму на колесах, вона символізує територію татар, яку зрушили з місця. З іншого – депортована кримсько-татарська сім'я за колючим дротом у вагоні. Напоминання об цій печальній даті. Мы эту дату никогда не будем забывать, потому что это не только дань памяти тем невинно убитым людям, но и напоминание, чтобы этого преступления больше не совершилось. Монети выпустили в обіг до Дня памяти жертв геноциду кримсько-татарского народа. Художники створили эскизы за лічені дні. Пропозиція попрацювати над цією монетою, звичайно, викликала абсолютно таке, творче якесь таке, знаєте, бажання допомогти. Переглядалось багато матеріалу, пов'язаних з депортацією, якісь матеріали читалися. Срібних 10-гривневих монет виготовили 2000, кожна така коштує 893 гривні. 5-гривневі виготовлені з некоштовного металу, їх аж 30 тисяч, кожна коштує 38 гривень. Придбати монети можна у відділенні Національного банку України.